Чергова аварія через погану погоду в Одесі. У ніч на четвер на дачі Ковалевського позашляховик в'їхав у вітрину продуктового магазину і перекинувся. Як повідомляють очевидці у соцмережах, водій не впорався з керуванням. Причиною була слизька дорога. Ніхто, на щастя, не постраждав. Давай кидаємо. Дорожна ласка. Давайте. Расскажи. Снизу, взяли, снизу. Снизу, снизу.